І детальніше про зміни в освіті та про подальші реформи в цій сфері поговоримо з Михайлом Винницьким, заступником міністра освіти. Пане Михайло, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Добрий вечір. Тож, перш за все, давайте поговоримо про заочну форму навчання. Чи залишається ця форма навчання і чим взагалі були зумовлені розмови щодо її можливого скасування? Давайте так. Чи залишається, чи не залишається, в будь-якому випадку, так як виглядала заочна форма навчання дотепер, вона існувати не буде. Буде існувати інша форма, дистанційно, очна, заочна. Як вона буде називатися, це ще велике питання, будуть вирішувати ще депутати. На сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що заочна форма навчання, на превеликий жаль, не в більшості випадків, давайте я коректно скажу, в більшості випадків це не про якість освіти, а це про отримання папірця, який називається диплом. Я розумію, що я це трошечки, можливо, жорстко сказав, тому що є, як в вашому сюжеті було представлено, є студенти, які вчаться на заочці, які дійсно хочуть вчитися, але треба розуміти, в нас є 290 тисяч на сьогоднішній день осіб, які вчаться на заочній формі. Будь-які зміни, які зараз будуть відбуватися, будуть стосуватися тільки тих, які будуть вступати з вересня місяця. Отже, якщо людина вступила, вона завершує за тими правилами, по яких вона вступила, це важливо сказати. І з тих 290 тисяч є певний маленький відсоток, який реально хоче вчитися. І нам потрібно забезпечити якість саме для тих, які хочуть здобувати знання, бо тому що ця вся трансформація, яка зараз відбувається, це про якість освіти і про її покращення. Скажіть, будь ласка, пане Михайло, до речі, прийміть дяку за принаймні сенс про те, що якість освіти і папірець, тобто диплом, це різні речі. Це рідко почуєш, рідко коли почуєш від, здавалося б, чиновника від освіти, так? І це приємно. А стосовно змін національному мультимедійному тесті, повідомляється про збільшення предметів до 4. А про які предмети йдеться і як їх обирали? Ну, по-перше, не мультимедійний, а мультипредметний. Мультипредметний, тест. Вибачте, то я вже... Нічого страшного, все нормально. Це часто чомусь помилка, яка звучить серед людей. НМТ, дотепер це був тест, який складався з двох обов'язкових предметів і одного вибіркового предмета. Ми розуміємо, що в європейському просторі, а наші сусіди Польща, це хороший приклад, вони насправді мають систему, де при випуску зі школи перевіряється 5 предметів. Ми на сьогоднішній день не готові у зв'язку з повномасштабним вторгненням, в зв'язку з проблемами, які пов'язані з безпекою, ми не готові переходити на 5-предметний тест чи 5-предметне ЗНО. Але ми бачимо можливість перейти на 3+1. Отже, 3 обов'язкові предмети плюс 1 на вибір. Обов'язкові предмети з вересня, перепрошую, з тоді, коли почнеться вступна кампанія, це насправді травень-червень місяць, ми будемо писати, наші абітурієнти будуть писати українську мову, будуть писати тест з української історії, з історії України, який буде, в якому буде період часу від козаччини до модерну, до сьогоднішнього дня, і будуть писати математику. Це 3 обов'язкові. Далі, на вибір будуть фізика, хімія, біологія, англійська мова, інші іноземні мови, географія. А ми передбачаємо, що достатньо велика кількість студентів чи майбутніх студентів, абітурієнтів будуть писати англійську мову як 4-й предмет. І це дуже добре, але це не обов'язкова англійська мова. Тут треба розуміти, що англійська мова залишається на сьогоднішній момент поки що ще вибірковим предметом. Імовірність висока, що коли ми перейдемо до 5-предметного теста, вже іноземна мова може стати обов'язковою. Але це не буде в 24-му році, а десь пізніше, і, очевидно, впливатиме на це, в тому числі, питання безпекове. А відомо, принаймні нам тут, що пробного НМТ 24-го року не буде. А чому? Насправді НМТ ніколи не було пробного. Ми мали пробне ЗНО. А коли було НМТ впроваджене, я вам нагадаю, це був 2022 рік після вторгнення. Минулого року це був другий раз. Ну, ми в 2023 році це другий раз, коли ми проводили НМТ. В 2024 році буде третій раз, коли ми проводимо НМТ. І тут важливо розуміти, що насправді всі тестові завдання, все, що програма тесту і так далі, все доступне на українській школі онлайн.
Але пробного, як такого, тесту не передбачається. Просто студенти можуть, чи абітурієнти, учні можуть пройти цей тест, використовуючи свої власні комп'ютери, а використовуючи цей зміст, який є на українській школі онлайн. А скажіть, будь ласка, а чому вирішили скасувати оцю ДПА, державну підсумкову атестацію? А це цікаве питання. Насправді ми маємо розуміти, що достатньо велика кількість наших учнів сьогодні завершують своє навчання за кордоном. І Міністерство освіти робить все можливе для того, щоб все-таки утримати цей зв'язок між нашими учнями за кордоном і Україною. Ми вважаємо, що це дуже важливо, щоб ці учні все-таки повернулися найближчим часом. І це означає, що вони мають прив'язку до своїх шкіл залишати. Провести ДПА в форматі, коли хтось є за кордоном, є фактично неможливо. Відповідно, ми мусили насправді жертвувати цим. ДПА так само 9 класу для нас на сьогоднішній день не має особливого сенсу у зв'язку з тим, що ми все-таки запроваджуємо нову українську школу, а ДПА би йшло за попередньою програмою. Відповідно, від нього відмовилися так само. Але цього року буде пробне ДПА, яке стосуватиметься якраз наших перших випускників, перших якраз учнів, які йдуть за новою програмою нової української школи. Це буде дуже пробне, пілотне, не для всіх, тільки для певного такого, ну, апробації цієї системи ДПА 4 класу. Але це я хочу наголосити, що це не буде стосуватися всіх, це буде такий пілот для того, щоб зрозуміти, як це проводити, бо для, ми розуміємо, що ДПА для першачків, ну, це, м'яко кажучи, щось нове для нас. Угу. А чи можу запитати, от на які ще зміни варто чекати в подальшому? Ну, трохи так відсунути завісу. Ну, насправді, трансформацій буде дуже багато, тому що ми якраз є ціла низка законопроєктів і змін до підзаконних актів, які пропонуються. У нас була певна пауза в русі до європейської інтеграції впродовж останніх півтора року у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Нам треба відновити цей темп трансформації, темп інтеграції. Ми говоримо зараз про запровадження так званих індивідуальних освітніх траєкторій для студентів університетів. Це означає, що студенти зараз можуть не просто заочною формою вчитися за вже попередньо встановленою для них програмою, а насправді зможуть варіювати своє навантаження. Наприклад, хтось буде мати так званих 30 кредитів, хтось буде мати 40, 50, 60, аж до 80. Що це означає? Це означає, що студенти зможуть або швидше закінчити бакалаврат, або його розтягнути дещо, тому що вони поєднують навчання з, наприклад, роботою чи відпочинком чи іншим. Це якраз і є європейська традиція, чи європейська практика, де є так звані part-time викладання чи part-time навчання, і от до цього ми рухаємося. Крім того, певні зміни імовірні стосовно системи фінансування. Система фінансування вищої освіти зараз дещо застаріла. Ми ще далі говоримо про державне замовлення, а це насправді дуже, ну, насправді достатньо принизливе для наших студентів. Хтось їх там замовив. Отже, мова йде про іншу систему, яка базується на так званих грантах, де ми зможемо насправді більшій кількості вступників надати державну підтримку для їхньої освіти. Вона, можливо, буде не 100%, буде так звана система співфінансування, будуть пільгові кредити, буде дуже багато різної новації щодо цього, але мова йде про все-таки допомогу більшій кількості наших вступників отримати вищу освіту за рахунок державної підтримки. Пане Михайло, я вам дуже дякую за змістовну і приємну розмову. Я нагадаю, що про реформи в освіті ми спілкувалися з Михайлом Винницьким, заступником міністра освіти і науки України. Дуже вам дякую і за вашу роботу в тому числі. Дякую. На все добре.